Євшан, Надія Кир'ян. Ця квіточка, про яку я зараз розповім, народжується не на землі, а в душі людини. Це почуття любові до рідної землі, до батьківщини. І розкривається воно від запаху чарівного зілля з непримітними суцвіттями. А зветься це зілля Євшан. Існує легенда, що людина, котра зовсім забула свою вітчизну, мову, звикла до чужини, вдихнувши полинового запаху Євшану, згадує дитинство, маму, її колискові пісні, і тоді розуміє, що її сите і забезпечене життя на чужині нічого не варте. А збагнувши це, повертається додому. Отака чарівна ця рослинка, квітка Євшан.